Мы ничего не подтасовывали, мы просто взяли то, что видели. Конечно, вы видите не 50 человек, но суть практически соответствует тому, что увидела Виолетта на улицах Николаева. Давайте посмотрим. А что для вас независимость страны? Это что она может сама принимать решения, с кем торговать, с кем дружить. Ну і коли люди чувствуються свободними в своїй країні. Жоден з опитуваних підлітків не знав точної дати проголошення незалежності України. Вік дітей – від 11 до 14 років. В такому віці підлітки вже мають знати таку знаменну дату. А коли була проголошена Україна незалежною державою? Чи знаєте ви, коли Україна стала незалежною державою? Нет. А какого року была Украина провозглашена независимой? Независимая Украина была... в 1789 році. Більшість городян відмовляються від коментарів. Тут два висновки. Або вони не мають власної думки, або бояться її. Ой, не, я не буду, извините, на политические темы. Прошу прощения. Девушка, я не общаюсь с прессой. Та для багатьох городян віком від 20 до 30 років байдуже на це свято. Звичайний вихідний. Ну, державне, чисто державне свято. Звичайний вихідний. Так, да. Про яку країну ви мрієте? Про країну, де... Усі люди рівні, немає. Якщо ти чиновник, ти не дає тобі право бути вищим за когось. Тобто, де звичайний робітник має такі ж права, як і чиновник. Під час опитування городяни мали можливість звернутися до місцевої влади. Та серед близько 50 опитуваних лише одному жителю Миколаєва було з чим звернутися. Побільше спортивних секцій, стадіонів побільше. Дітям можливість займатися в цих спортивних секціях, щоб це не було так дорого, як це зараз, наприклад. Тот же басейн, ті ж фітнеси і прочі заняття для ребят. І щоб більше було молодіжі занятий, щоб молодіж не росла бездуховною. Аби краще розуміти ставлення миколаївців до державної незалежності України, наші партнери, консалтингове агентство F5, провело соціологічне дослідження. Результати більш ніж цікаві. На запитання, чи вважаєте ви Україну дійсно незалежною державою, 68% миколаївців відповіли ні, 21% – так, 10% – частково незалежна. Якби референдум стосовно проголошення державної незалежності України відбувався найближчим часом, переважна більшість опитаних, 77%, підтримала б його. 17% відповіли, що вони голосували б проти. Більшість опитаних, 64%, вважають День Незалежності святом. 38% відповіли, що для них це дійсно велике свято. Майже 26% – звичайне свято, як і інші. 36% опитаних не вважають День Незалежності святом. 34% дають відповідь, що для них це звичайний вихідний. 1% називає його трагічним днем. Кількість опитаних – 415 осіб.